Наталія Пігур – волонтерка, громадська діячка та практичний психолог. Керівник благодійного соціально-розвиваючого проєкту «Містечко доброти» та директор соціального напрямку благодійного фонду «Альфа-НІК». В даний час активно розвивається впровадженням інклюзії у життя. Прагне сформувати суспільство, у якому люди з інвалідністю зможуть себе відчути рівними та прийнятими. Михайло Воробканич – співорганізатор квестової програми «Містечко цікавих наук та професій». Керівник благодійного фонду «Альфа-НІК». Доброго вам ранку. Доброго ранку. І от спеціально до 1 вересня буде проведена квестова програма. Власне, сьогодні ми будемо про неї більше дізнаватися, де, як, хто може взяти участь. Тому що сама ця програма буде розрахована, я так розумію, на всіх діток. Програма є інклюзивною. Вам слово, скажімо так. Ми думали, чим би порадувати наших дітей в місті Миколаєва, і вирішили на базі нашого благодійного фонду «Альфа-НІК» організувати такий захід, свято до 1 вересня «Містечко цікавих наук та професій». Якраз День знань, так? Так, тому що для наших дітей дуже важливо, щоб вони відчували, що вони нам, дорослим, потрібні взагалі. І ми хочемо їх зацікавити в навчанні, зацікавити, що вчитися – це цікаво, це потрібно. І щоб вони побачили результат, прийдуть до нас люди різних професій, різних спеціалізацій, які зможуть цікаво і весело розповісти про те, чим вони займаються. З ким зможуть, можливо, перевтілитися дітки в цьому містечку? В цьому містечку вони зможуть відчути себе лікарями, зможуть відчути себе кондитерами, навіть спробувати себе на висотних роботах на скалодромі. Також до нас приїжджають кінологи з собачками, до нас приїде дизайнер одягу, яка розповість про свою специфіку, і ще дуже, дуже багато різних професій. Сам захід буде відбуватися не в центрі міста. Так. Чому обрали таку локацію, власне, де він буде відбуватися? Ну, справа в тому, що район Ліски, він теж має багато людей, багато діток. Навіть зараз на території фонду «Альфа-НІК» дуже багато дітей кожного дня проводять свій час. І ми вирішили, що цим діткам теж потрібно, скажімо, увагу приділити нашу і показати, що вони потрібні для нас, ми їх любимо, цінуємо і готові для них працювати. Ну і з іншої сторони, саме 1 вересня буде дуже багато різноманітних свят, і так можна одне із них, скажімо так, відділити. Так. Так. Ну, до речі, просто дуже зручна локація, територія, вона закрита, і ми будемо спокійно зможемо розмістити локації саме там. Хто, можливо, допомагає? Хто долучився до цього святкування? А, ой, до нас навіть долучилося... Що це буде, власне, за квестова програма, можливо, ага, там... Добре. До нас навіть долучилася така громадська організація «Хаб Нова Одеса». Вони везуть різноманітні ігри, якщо ви знаєте, то 18-го в них там був проведений великий захід, і навіть гігантську дженгу везуть. Ось. Також у нас буде багато молодіжних організацій. До нас долучилася громадська організація «Доступний світ», і ми запросили «Милосердя в дії». Ми сподіваємося, що буде науковий пікнік також, вони допоможуть нам з хімічними дослідами. І, в принципі, всі громадяни міста, просто волонтери, які захотіли прийняти участь. Про саму квестову програму, як це буде? Це одразу всі почнуть одночасно діяти, чи все ж таки буде якийсь порядок? У нас буде сцена, на якій буде, ну, така сцена, де аніматор буде проводити програму паралельно. І ми будемо відпускати групами по 7 дітей, ну, ми так сподіваємося, десь починаючи з 7, потім будемо дивитися від кількості залежно, через кожні 5 хвилин, для того, щоб не було, ну, було зручно їх розподілити, і в кінці кожну групу буде чекати сюрприз. В принципі, кожен зможе спробувати. Так, так, кожен зможе спробувати, просто для того, щоб діти не чекали, ми їм підготували ще ігрову програму, яка буде проходити паралельно з цим. На який вік розрахована ця програма? Ми розраховуємо десь від 5-6 до 12-14 років. Там будуть різні складності завдання для того, щоб змогли дітки виконати з різними можливостями. І тому ми ось так розраховуємо на такий вік.
Тому перед нашими організаторами, професіоналами стоїть важке завдання. О котрій годині, можливо, потрібно завітати там? Чи треба займати місця завчасно? Чи можна, чи треба реєструватися? Дві години в нас почнеться реєстрація, ми будемо формувати групу. Так, о другій годині почнеться. І, в принципі, ми так і будемо далі розподіляти групи. Ми сподіваємося, що ми розраховуємо на дві години самого квесту, а далі вже діти зможуть більш детально підійти, прийняти участь у майстер-класах окремо, тому що ми, наприклад, не зможемо всю групу відразу підняти на скалодром, вони будуть виконувати завдання, вишукувати літери на скалодромі, а потім складати важливі слова. Тобто не все так просто. Так, не все так просто. І надалі потім вже буде вільний час, який діти зможуть займатися тим, чим захочуть на цій локації. Чи плануєте в майбутньому робити ще такі заходи? Чи цей захід буде лише приурочений 1 вересня, раз в рік, скажімо так? Я думаю, що ми будемо систематично час від часу проводити подібне, тому що діткам наша увага потрібна завжди, не тільки один раз в рік. Хочемо зацікавити діток, щоб вони відчували себе потрібними в цьому світі. Я не можу сьогодні про інтенсивність цих заходів сказати, але це буде декілька разів на рік, обов'язково. Зараз у нас вже запланований другий захід, який буде 22 вересня, але він буде у Каштановому сквері. Ну, про нього ми також нього будемо вже дізнаватися, але так, більш пізніше. Трішечки згодом. Давайте ще раз проанонсуємо, повідомимо, коли, у котрій годині потрібно завітати для того, щоб потрапити на саме містечко цікавих наук та професій. Ми вас чекаємо на вулиці Курортна, 7. Раніше було це Бутоми. О 14.00 ми будемо розпочинати реєстрацію на квест. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за корисну та цікаву інформацію. І я тепер переконана, що багато хто з батьків вже знають, куди можна завітати 1 вересня. Зранку на одну програму, а ось, дивіться, о 2 годині можна завітати і показати діткам, що таке, власне, які бувають професії і спробувати себе в цих професіях.